Доброго вечора, ми з України. Перша цілковито народна поштова марка, тематику та ескіз, якої обирав народ, з'явилась у продажу в День української державності. Пам'ятка нашого часу, тої боротьби, яку веде народ України за свободу, за незалежність. На марці зображений сюжет, який мав реальне втілення і на теренах нашої Сумщини в важкі дні, коли тут відбувалися активні бойові дії з загарбниками. Філателісти стоять в довгій черзі, аби придбати бажану новинку. Марка того варта, кажуть поціновувачі. Мені подобаються марки, які роблять в Україні зараз. Це набагато краще, ніж минулими роками. І волна патріотизму, мені здається, теж сприяла підвищенню якості цих марок. Хотілося третій раз прийти, на цей раз попасти на погашення. Трактор з українським прапором, що тягне за собою російський танк. Такий вигляд має воєнна марка. В'ячеслав Маринич каже, патріотичну серію випустили кількістю 5 мільйонів екземплярів, тож всім має вистачити. Марки мають можливість придбати наші мешканці не тільки в відділеннях, вони вже реалізуються насправді сьогодні. Ще є можливість їх придбати і в інтернет-площадках, це і на філателістичному магазині «Укрпошти», «Промоа», «OLX», «Каста», а також і на міжнародних площадках eBay і Amazon теж з сьогоднішнього дня реалізовується ця марка. Це вже четверта патріотична марка, введена в обіг «Укрпоштою». Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.